Добрий вечір. Сьогодні п'ятниця. Час задавати питання меру. На вівторок ви були досить скромні. Було тільки два запитання. Зараз більше. Ви готові? Добрий вечір, славутичани. Дякую вам за активність, що у нас сьогодні є ці запитання. Готові відповідати? Дякуємо комунальникам за тепло у домах і квартирах, особливо за останні дві ночі. Мінус 11, мінус 12. Сьогодні мінус 8 і далі буде вже тепліше. І ваше побажання комунальникам, що ви можете подякувати? Швидкого завершення опалювального сезону. Справді дякую всім комунальним службам. Важкий сезон проживаємо. Він важкий в першу чергу емоційно, бо ми кожен раз готуємось до блекауту, до зупинки. Вони були ці зупинки, ми про них пам'ятаємо, але впорались щодо опалення і ключових послуг на відмінно. Є певні зауваження по окремим службам, але по цим службам 100% треба подякувати, тому що працюємо в режимі непростому і навіть обмеженому по кількості персоналу, тому що частина людей мобілізовані. Да і місяць лютий, він саме назва його як насторожує. Так, оце було таке простеньке питання. Жалоби від водіїв. Дороги практично не посипають. Уранці після морозних ночей неможливо їздити. Сьогодні таке було зі мною на таксі. А щодо піска поруч з Святоїнським храмом, є маленький кар'єрчик, може брати оттуда. А може возять підприємці до сих пор? А якщо ввести податок на 0,5 тонни з поїздки і розвантажувати біля Славутича? Ну, з податком, на жаль, хоча ідея непогана, в нас не вийде. Ми в правовій державі, є відповідні процеси, які мають відбуватися саме в правовому полі. Нас вистачає, ми вже бачимо, це піскосоляної суміші до кінця цього сезону, хоча зрозуміло, що наступний треба буде починати фактично з пустих запасів, і це буде дорого коштувати, тому що сіль подорожчала. Що в березні буде мінус 6, там у середині? Вистачить нам цього. Вже отримали на гріхи трошки дорожні наші служби за те, що посипають справді не з самого ранку. Ми звикли до таких послуг, ми звикли до того, що якщо навіть ожеледиться, то з самого ранку, 6 ранку, у нас вже всі дороги посипані. Цей рік, цей сезон, на жаль, не такий. По багатьом і об'єктивним причинам, але мені здається, трошки суб'єктивних тут вистачає. Їм теж варто подякувати, бо їх мало залишилось. Техніка зношена, вона справді зношена. Ми не маємо сьогодні можливості по закону капітальних видатків і не можемо навіть нічого купити. От, якщо є гуманітарна допомога, як нам вдалося отримати бобкет, невеличкий екскаватор, але він непридатний для того, щоб посипати дороги. Зламалася одна одиниця техніки, ми це зразу відчуваємо. Тротуари більш-менш почищені, по дорогам є проблеми, під контролем питання, ще раз повторюю, зауваження отримали хлопці, сподіваємось, що виправлять ситуацію, не так багато цієї зими залишилось, але в них так само і мобілізовані, і людей не вистачає, і хворіють люди, і техніка зношена, ще раз повторюю. Але піскосоляної суміші у нас вистачає. Той кар'єрчик, який ви вказали біля Святоїнського храму, він нам не треба, бо в нас є піскосоляна суміш, ми її в достатній кількості маємо вже до кінця сезону, не будемо його використовувати. Бо це знову ж таки незаконні дії. Наш кар'єр, природні чому ні? Але ж все одно треба оформлювати згідно законодавства. Територія наша, умовно кар'єр наш, але ми маємо діяти в правовому полі. Тому за поради дякую, контроль за дорогами беремо. Працюємо і сподіваємось, до кінця сезону протримаємося. У Тбілісському ФОЦі після ремонту вже тече криша, а ще не весна. Як нам писав Герцен, хто виноват, що робимо? Да, от я більше полюбляю книжечку «Що робимо», бо ми завжди це шукаємо, робимо. Хто виноват, да, хто винний. Тбілісський ФОК ремонтується покрівля регулярно, тому що це поточні ремонти. А покрівля достатньо велика, 30 на 30 метрів сам ФОК, покрівля навіть трошки більше. Тобто 1000 квадратних метрів, затікання в нас в основному це зенітні ліхтарі світлові, які там є, але інколи і поковирована тече. Її відремонтували в минулому році, ефект певний був, будемо стежити, почнеться сезон, будемо знову ремонтувати. Але це поточні ремонти, вони коштують там мізер грошей, бо на капітальний ремонт, а краще зробити її взагалі скатну, так як ми практикували на московському колишньому, а зараз це Поліський ФОК, воно дає ефект набагато
кращий. Тому в планах на цей рік по ФОКам є Дніпровський, це Белградський колишній, нагадую, щоб ті, хто не орієнтується ще в нових назвах, сам інколи забуваю. Ми вже отримали підтвердження грантового фінансування міжнародного на цей ФОК, на Вільнюський дитячий садочок, і чекаємо ще одного грантового фінансування, теж великого, на енергоструктуру нашу, на критичну інфраструктуру, коли це буде, тоді я повідомлю, на найближчій сесії ми будемо питання розглядати. Білійський ФОК будемо ремонтувати покрівлю знову і шукати кошти на капітальний ремонт, на її повну заміну, тоді це буде результат. Був сьогодні в лікарні, похмуро лікарі та медсестри затримують зарплату, плюс знімають надбавку. З чим пов'язано? Ми вчора провели круглий стіл з адміністрацією лікарні, з депутатським корпусом. Насправді, законтрактували на цей рік ті послуги медичні, які ми можемо надавати людям, і вартість цих послуг в пакеті НСЗУ суттєво знизилась. Постанова, яка регламентувала виплату там 20 тисяч і 13 тисяч мінімальні зарплати для лікарів, вона не діє, якщо фонд оплати праці в лікарні складає більше 80% фінансування НСЗУ, і це справді так. І тоді можна не доплачувати, в них просто банально немає грошей сьогодні на таку оплату праці. Навіть на мінімально необхідну не вистачає коштів, і ми будемо дофінансовувати з міського бюджету навіть зарплату в першому кварталі. Сподіваємось, що другий, третій квартал стане їм трохи легше. Вони наростили обсяги пролікованих випадків в кінці минулого року, але, на жаль, до розрахунків НСЗУ бере місяці найменшого відвідування лікарні і на підставі них робить розрахунок глобального бюджету. Ну, я такі вже в деталі вкладаюсь, щоб людям було зрозуміло, що лікарня спрацювала насправді в минулому році непогано, завершений рік взагалі з запасом, і сьогодні за рахунок цього запасу ще сплачують заробітну плату за січень, аванс заплатили. Є певний ресурс, але їм далі треба допомогти, щоб вони вийшли знову на нормальний план роботи. Кількість пацієнтів збільшилась, кількість пролікованих випадків збільшилась, ну тільки операції, оперативні втручання вдвічі збільшилось. Давно в нас такого не було, тут лікарі наші молодці, колектив працює активно, і я думаю, що якщо ми їх підтримуємо в цей період, то кількість і якість послуг принаймні не зменшиться. Ну і ще одне бачення, яке ми бачимо, яке треба реалізувати, це відділити первинну ланку від вторинної, так як зроблено практично по всій Україні. Там декілька буквально лікарень, які мають саме так. І ми йдемо цим шляхом. Якщо не в першому кварталі, то в першому півріччі це відділення відбудеться. Воно не буде помітним для людей, для пацієнтів, тому що лікарі залишаються ті самі, будівля залишається та сама, а юридично керованість буде набагато кращою і, я думаю, можливості будуть набагато кращі. Лікарні зараз важко, колектив закликаю до терпіння і порозуміння в першу чергу. Ми обов'язково вас підтримаємо для того, щоб мінімум забезпечити, щоб протриматись цей період. Всі лікарні в Україні сьогодні потерпають цього. Там одиниці, які можуть похизуватись тим, що в них є гарний пакет, але мені здається, що абсолютного пакету для забезпечення немає в жодної лікарні. Всі підтримуються місцевими бюджетами, Славутич не виняток, і ми також будемо дофінансовувати для того, щоб утримати нашу лікарню, щоб вона була не меншою, ніж є зараз. Це ключова задача, а навіть трошки наростити обсяг послуг. Акцентуємо увагу сьогодні на реабілітації. Реабілітація сьогодні стребована, і в нас є всі можливості, і пакети там непогані. Саме таку стратегію ми розробили разом з адміністрацією лікарні і намагаємося її проштовхувати в різних проєктах для того, щоб покращити матеріально-технічний стан і залучити більше зовнішніх пацієнтів. Не лише Славутичан, але й зовнішні проліковані випадки – це теж кошти для нашої лікарні. Тому колективу терпіння, ми вас поважаємо, всіх дуже любимо, але цей період пройти треба разом. І про платежки. Що таке плата за роботу управителя в платежці? А я можу від неї офіційно відмовитись? У нас вже діє і абсолютно нормально проявив себе інститут управителів. Є декілька приватних управителів, є муніципальний управитель житлово-комунальний центр КП ЖКЦ, переважна більшість будинків саме під його управлінням працює. Є дуже простий спосіб позбавитись цих управителів. Створити ОСББ. Взяти на себе управління своїм будинком.
Тому що робить управитель? Управитель слідкує за вашим будинком, за ваші гроші. Організація роботи. За ваші гроші, звичайно. За те, що він це робить, він бере плату. Плату в тому числі на директора, на бухгалтера, бо це організація, яка має працювати. І компенсуєте ви, по суті, плату за обслуговування електромереж, сантехнічних мереж, поточний ремонт, прибирання, прибирання прибинкової території. Але за саме адміністрування це називається винагорода управителя. З цієї винагороди вони отримують заробітну плату, так звана контора, давайте називаємо це, офіс. Офіс, да? Не хочете платити їх? Створюєте ОСББ. Але я думаю, що керівнику ОСББ зарплату теж платити теж треба, по-іншому не буває. Ну, безкоштовно, це може бути якийсь період такий на ентузіазмі, місяць-два, а далі я уявляю, наскільки важко. Далі мишеловка, да. Не лише керівникам ОСББ, а навіть уповноваженим по будинкам. Да. Це люди, які взяли на себе відповідальність і жодної оплати не отримують. Але ж всі їм дзвонять, ну ви там працюєте, ми ж вас обрали, ми ж вам довірили. А цей ентузіазм дуже швидко закінчується. Тому, мені здається, сьогодні інститут управителів, він найбільш зручний для нас. Тому що ОСББ – це структура, в якій ти ще більше приймаєш участь. І не завжди це дешевше. І не завжди це дешевше. Тому можна позбавитись платіжок від управителів тільки одним способом – створити ОСББ. До речі, ви обіцяли знати про тарифи у Дніпрі. Там, оказується, ви пам'ятаєте, минули, по-моєму, програми. За наші тарифи там можна було оплатити 3 двокомнатні квартири. Мене трошки заділо це питання. Так. Що ж це за комунізм такий в Дніпрі? Дав завдання ось переді мною тарифи Дніпра. Дивіться. Не по квартирам, по тарифам. По тарифам. Бо ми не знаємо квадратуру двохкімнатної, які послуги. Да. Ми кажемо про тарифи. Справді в нас вода дорожча. Ми підняли тариф з 1 січня об'єктивно і іншого варіанту немає для того, щоб зберігати якість води і щоб ця послуга була. До речі, вчора відвідав водоканал і почув інформацію, що працюємо сьогодні на двох скважинах всього-навсього. Такого ніколи не було в історії Славутича. При наявності гарячої води, а гарячу ж зроблять з холодної. Тобто підвищення тарифів ще більше вплинуло на економію. І людей менше стало, і споживання суттєво зменшилось. А маємо розуміти, чим менше ми споживаємо, чим менше споживачів, тим одиничка, цей куб води, буде коштувати дорожче. Бо постійні витрати на нього залишаються. Ми ж не можемо змінити насоси і діаметр труб від того, що в нас менше людей споживає. Тому по холодній воді в нас справді 80, в Дніпрі тариф 31-36. Це об'єктивно, в обласних центрах тариф буде нижчим. Я думаю, що Дніпро тариф свій ще змінить, бо це тариф з 1 січня 2022 року в них діє. І я думаю, що відсотків на 30-40 вони його ще збільшать. Але сьогодні різниця саме така. Тобто ми маємо таку різницю, давайте рахувати, 3 куба води споживаємо, різниця буде 50 гривень на кубі, 150 гривень знайшли на двокімнатній квартирі в Дніпрі на користь Дніпра. Наступний так, газу в нас немає, не рахуємо. Вивіз сміття на одного мешканця в Дніпрі 36,57, у нас 47,15. Тобто різниця 11 гривень. 11 гривень. До 150 даємо 11, маємо 160 гривень на квартирі. Тепер тепло. В Дніпрі 1741 гривня гігакалорія коштує, у нас 1620. Я б навіть поставив знак «дорівнює», щоб не сперечатись, скільки ж там гігакалорій треба на квартиру. Хай залишиться 150 гривень на користь Дніпра. І тариф на електроенергію у нас такий самий, як в Дніпрі, він нічим не відрізняється. Як ще дві квартири за 150 гривень можна сплатити, комунальні платежі в Дніпрі, я не знаю, який розмір цих квартир. Тому, друзі, якщо ми навіть ці емоції проявляємо, треба бути об'єктивними, тому що є цифри, їх завжди можна перевірити. Ще раз наголошую, вартість тепла, а в опалювальний сезон це найбільша складова в наших платіжках, у нас дешевша навіть, ніж в великих містах. Ну так склалось, що коли вже започаткували мораторії на тарифи, на підняття тариф на тепло, ми його не змінили. І ми рухаємося з цим теплом. Але тут є різниця в тарифах, яку держава компенсує комунальним підприємствам. І тому ми себе почуваємо більш-менш спокійно, впевнено і спокійно. З нею треба працювати, її треба вибивати, додавати розрахунків і переконувати, що вона саме така. Але цей механізм є. А якщо ми кажемо про воду,
то цього механізму немає. Держава не компенсує різницю в тарифах, тому що заборони на зміну тарифа немає, і ми маємо відповідати економічним розрахункам. Ми сьогодні заходимо в магазини і розуміємо, що вартість нашого продуктового набору, який ми зазвичай звикли купувати, вона за останній рік суттєво змінилася. Це об'єктивно правда. Так само і тарифи вони змінюються в об'єктивних речах. Тому 150 гривень на користь Дніпра, але рахуємо, що Дніпро – це обласний центр, і там справді вартість масових послуг буде дешевша, ніж у нас завжди. Це об'єктивні економічні розрахунки. Ваша стаття в інтернеті про тривожну вивіску викликала настороженість. У мене наступного дня сусіди виїхали. Сподіваюся, що це просто співпадіння. Справді, в кінці минулого тижня в мене було багато запитів навіть від знайомих, друзів, що там на кордоні, кажуть, що в неділю почнеться. Зазвичай в середині тижня ми маємо зустріч з силовим блоком. Я так називаю це силовий блок, коли військові, коли правоохоронні органи, і проговорюємо, яка ситуація, в тому числі на кордоні. Тому володію ситуацією по нашому кордону і завжди вам доповідаю. Але враховуючи цей ажіотаж, який створили через, ну, це справді інформаційна вкид був, я був вимушений якось реагувати. Сказати нічого не буде, ми бачимо прильоти, вчора були в нас в Чернігівській області. Це означає розхолодити людей. Тому інформація була дуже проста. Будьте готові. Ми просто маємо бути готовими. Це не означає, що ми маємо панікувати і вже кудись виїжджати. Це означає, що треба згадати, що валізка має бути, ну, якщо не зібрана, то точно де що лежить, маємо пам'ятати. Так само пам'ятати про те, що запаси води мають бути на випадок блекауту, запаси заряджених гаджетів, пауербенків, газові плитки для того, щоб приготувати їжу, все таке інше. Це просто нагадування про те, що ми маємо бути готові. І остання фраза про те, що ми вже це переживали, абсолютно об'єктивно. Ми сьогодні готові набагато краще, ніж 24 лютого. Але сьогодні об'єктивних причин для паніки їх просто немає, тому що немає накопичення такої сили військової на безпосередньо кордоні, особливо тут в частині, яка близько до Славутича, форсувати Дніпро точно ніхто зараз не буде, це безглуздо. Тому інформація така, не треба реагувати на неї так, що о, якщо мер щось написав, точно щось є. Мер пише завжди об'єктивні речі, міський голова володіє інформацією, її дає. Я мав відреагувати, тому найкраще, що я вважав за потрібне, нагадати про ці тривожні валізки. Вони просто мають бути. Бачите, одна сім'я вам повірила. Ні, не повірила. Сприйняла дуже імпульсивно цю інформацію. Вона не вказувала на те, що треба зібрати валізку і поїхати. Давайте обмежимось зібрати валізку. Розумію. Чому в місті не вчать людей користуватись Дією? Вона ж багато спрощує. Наприклад, записати в Дії на отримання лампочок. Зіткнувся з тим, що при отриманні лампочок на пошті потрібно стояти в одну чергу з паспортом і якщо у вас є Дія. Невже не можна зробити окремо віконце для користувачів електронних заявок і для тих, хто робить це по паспортам? Це ж повинно щось бути швидше. До речі, у нас купили 1500 лампочок десь. Обміняли. Обміняли. Якби купили, черг таких не було. Так, 40-45 минут. Не заздрі працівникам Укрпошти по всій країні сьогодні. Це ажіотаж, який є, але це добре, що ми свідомо готові знижувати свої витрати. Згадував про воду, це означає, що ми стали більш ощадливо використовувати воду, бо вона стала дорожчою. Бо це впливає на наш гаманець. Так само і LED-лампи. Держава створила можливість замінити і зменшити свої витрати. Користуємось цим. Щодо пропозицій для Укрпошти, ну, спробуємо переговорити, наскільки можливо справді розділити ці черги, а черги не малі. І дати можливість по різним чергам. Можливо, це справді слушна пропозиція і покраще обслуговування людей. Щодо користування Дією. У нас в Палаці дітей та молоді, в ПДМ, є інститут третього віку, і там справді є один із курсів навчання користування сучасними гаджетами, мережами, і Дією в тому числі. Звертайтесь до своїх дітей, онуків, вони допоможуть. Звертайтесь в ПДМ, теж немає проблем.
відвідуйте цей інститут третього віку, отримайте нові знання, які до цього часу вам невідомі, сучасні знання. А Дія – класна штука, справді класна. Не завжди ідеально працює. Ну, ми розуміємо, коли йде перенавантаження запитів про заміну ламп, то тут можуть бути і збої. Але те, що Дія сьогодні вже визнана одним з кращих продуктів, і наша Мінцифри вже готова заробляти для країни, ну, для бюджету. Поляків вони здивували Дію. Не лише поляків, в багатьох країнах світу розглядають, а мені здається, якщо я не помиляюсь, 5 чи навіть більше країн вже готові брати платформу Дія як основу для себе, для цифровізації, і Мінцифра України буде цю послугу надавати. Це кошти в бюджет країни, причому валютні кошти. Тому Дія – класна штука, нею треба вчитись користуватись, допомагати своїм більш старшому поколінню, ті, хто не вміє користуватись. Це дуже просто, вона дуже інтуїтивна, дуже зрозумілий інтерфейс. Поясніть старшим людям. А ті, хто хоче опановувати Дію самотужки, Палац дітей та молоді, інститут третього віку працює, долучайтесь, вивчайте комп'ютерну грамотність, вивчайте соціальні мережі, вивчайте те, як відрізняти фейкову інформацію від достовірної, справжньої. Все це наша свідомість, і ми маємо приділяти цьому увагу обов'язково. Дякую, Юрій Миколайович, у мене все запитання. Давайте домовимось, наступна зустріч у п'ятницю, 17-го. Вас влаштовує? Спробуємо, можливо, вона буде через тиждень, тому що є ймовірність мого відрядження, є ймовірність, що Славутич буде представлений на одному з потужних форумів по відбудові, і для нас це важливо, і в частині, в тому числі, і нашої реабілітації. Будемо представляти медичний центр, реабілітаційний центр Славутича, шукати партнерів, спонсорів, донорів для того, щоб це все реалізовувати. Тому, якщо не буде можливості п'ятницю, на тоді трошки пізніше. Неділю, да. Саме так. Тому за ваше запитання в коментах до нашого сюжету, який буде, ну, в інтернеті, а також по адресу, яку ви знаєте теж. Дякую, до побачення. Дякую вам, славутичани. Дякую, дякую за таке побажання. Дякую славутичанам. Будьте активними, давайте ваші запитання, ми готові будемо давати відповіді. Бережіть себе. Дякую. Ваше запитання залишайте в коментах у програмі «Запитай у мера» або заходите в опис до кожної програми «Запитай у мера». Там є посилання на анонімну форму. Ви на неї натискаєте на адресу, вас переводять в анонімну форму і на строчці вашої відповіді друкуєте ваше запитання до 300 слів. Натискаєте «Надіслати». Якщо у вас ще є запитання, ви можете повторити цю операцію ще раз. Анонімна форма не потребує ні вашої реєстрації, ні вашої адреси.